З вами Андрій Паньків. Вітаю вас. І в цьому випуску розповімо про такі події. Сьогодні в Україні 33-ті роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В суботу я своїх друзів зустрів, вони на рибалці були, і їх машину вивозили. Угоду про співпрацю між Івано-Франківською міськрадою та регіональним сервісним центром МВС підписали сьогодні. Ми зможемо теж видавати посвідчення водія та реєстрацію транспортних засобів. Допомогу нашим військовим у зону проведення операції об'єднаних сил підготували сьогодні в Івано-Франківську. Хочемо також цю єдність трошки взяти від нас, Західної України, передати туди нашим військовим, щоб вони теж відчували, що ми пам'ятаємо їх. Сьогодні в Україні 33-я річниця аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В ці дні вшановують пам'ять загиблих ліквідаторів аварії на АЕС. Водночас ті, хто залишився живим, скаржаться на те, що влада про них забула. Мирон Попадюк – один з них. Більше в сюжеті Наталії Олексієнко. Це мій син написав. З гордістю та сумом розповідає Мирон Попадюк. Зараз його роман працює у Франції. Пісню до роковин переслав за допомогою інтернету. Щоб багато не думати та не пригадувати, каже чоловік, розводить кімнатні рослини. І вже 26 років працює з деревом. Рамки, столи, стільчики – все робиться для душі. А ще розпочав приводити до ладу під'їзд. Вже закінчив свій другий поверх та частину першого. В планах – оздобити таким чином всі 9 поверхів. Де дитинка? А родилася дитинка, я роблю образи Матінка Божа груддю кормить. Я всім дарую безплатно, я гроші не беру. А такі рамочки, от гуляють ці діти, раз, віддав. Ой, дай Боже, вам здоров'я, то-то-то-то. І я більше своїх грошей вкладав, як всі кажуть, здоров'я, бо то дихаєш там цей. А з того я, ну, я кажу, якщо я 10 зробив образів, один продав, то дуже добре. У 86-му працював монтажником у 5-му блоці. Каже, у вибуху на ЧАЕС спочатку нічого загрозливого не вбачав. Сумніви з'явилися, коли вранці автомобілі почали мити асфальт невідомим розчином. Наша кума, знайома, вона робила там в столові, і її вночі визвали, і вона видавала сухі пайки. І вона прийшла, сказала, і це ми вже якось насторожено було. І сказали... В суботу я своїх друзів зустрів, вони на рибалці були, і їх машину вивозили. Вони все лишали, що там було, все лишали, машину вивозили. А в неділю сказали, нікуди не йти, бо буде у другій годині евакуація. На 3 дні брати тільки необхідні речі, ми всі варимо, паспорти, там то-то-то. Спочатку чоловіка з дружиною вивезли в Поліський район Київської області. За тиждень вони добралися в Коломийський район на Івано-Франківщину. Ще через тиждень Мирон Попадюк добровільно поїхав ліквідовувати наслідки аварії. Моя фірма, бо я робив ЮТМ, це Южтеплоенергомонтаж, була в Поліському районі. Це було село, я зараз згадаю, там якраз для наших дітей був зроблений такий, так якби піонерський лагер, щоб діти віддихали. О. І цей сам, і якраз у тому наша була база. От якраз ми там. А на Прип'ять десь було, ну, може, кілометр, може, 20 до атомної станції. І потім вже там поселився, і потім в'їхали автобусом там туди, на четвертий блок там робили. От таке то. І я пробув там місяць. Додому пан Мирон повернувся лише раз у 1987 році. Каже, сьогодні можливість поїхати є, але я трити серце спогадами не хоче. Після ліквідації аварії на ЧАЕС чоловік взяв направлення на роботу в Молдову. 26 років тому повернувся звідти на Прикарпаття. Сьогодні розповідає, що влада про них забула, пенсії, які обіцяли, не виплачують. Водночас заступник міського голови Олександр Левицький каже, що в Івано-Франківську діє кілька програм,
для учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Ми стараємося і в оздоровленні дітей, і у наданні матеріальних допомог на лікування, і в забезпеченні доступними ліками, пільговими рецептами, завжди максимально відповідально ставитись до потреб цієї категорії громадян. Разом з тим, відверто і чесно є сказати, що значна частина цих пільг настільки великій категорії людей держава колись, ну я не знаю, чи відповідально, чи безвідповідально законотворці погарантували, що значна частина людей не завжди мають добрий і вільний доступ до цих соціальних гарантій. Загалом на Прикарпатті є 13 тисяч людей, які постраждали від аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З них близько 500 – інваліди. Наталя Олексієнко, Роман Кучержук, ЮА «Карпати». Угода про співпрацю між виконавчим комітетом Івано-Франківської міської ради та регіональним сервісним центром МВС підписали сьогодні. Зокрема, сторони домовилися про видачу посвідчень водія, реєстрацію автівок та видачу номерних знаків у Центрі надання адміністративних послуг. Бачила підписання угоди Оксана Василик. Угоду підписали сьогодні. Про дату, коли розпочнеться саме видача посвідчень водія, повідомлять додатково. Ми зможемо теж видавати посвідчення водія та реєстрацію транспортних засобів. На жаль, не всі по законодавству, тобто є певні обмеження, але це обмін посвідчення водіїв без складання іспитів, це видача дублікату посвідчення водія замість втраченого або викраденого, це державна реєстрація нового транспортного засобу, який не потребує огляду, це перереєстрація транспортного засобу. Співпраця, яка на даний час у нас налагоджена, вона буде продовжуватися. Працівники регіонального і територіального сервісного центру будуть надавати практичну допомогу працівникам ЦНАПу для того, щоб навчити їх правильно для обслуговування, для того, щоб можна було надавати кваліфіковані консультації по обміну, по реєстрації транспортних засобів. У ЦНАПі планують ще розширити перелік надання адміністративних послуг. Зокрема, хочуть видавати свідоцтва про народження дітей. Оксана Василик, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Допомогу нашим військовим у зону проведення операції об'єднаних сил підготували сьогодні в Івано-Франківську. Паски, дитячі малюнки, медикаменти, речі особистої гігієни та інше зібрали в дитсадках, школах, Івано-Франківському медичному університеті та жителі села Насташина Галицького району. Сьогодні вони передали цей великодній подарунок волонтерам Мальтійської служби допомоги, а ті, в свою чергу, мають довести пакунки до зони проведення операції об'єднаних сил. Як передавали пакунки – далі в сюжеті. Костянтин Пахомов передає на схід України вервички. Готував подарунки для бійців близько тижня. Навчається хлопець у 12-й школі імені Івана Франка. Я підготував для бійців АТО такі вервички афонської традиції, такі дарували дітям при хрещенні і миропомазанні. Також тут є іконка з молитвою до Святого Миколая. Найчастіше він може допомогти їм, коли скрутно, коли важко. Ось можемо бачити вервички, вони мають хрестика велику, напевно, всі вміють на них молитися. На схід України передають паски, дитячі малюнки, вервички, закрутки, солодощі, великодні пряники, медикаменти, речі особистої гігієни. Ми провели благодійну акцію «Передай тепло свого серця захисникам» і усі дуже радо відгукнулися. Ми зібрали медикаменти, засоби гігієни, солодощі, продукти харчування. З дитячого садка номер 12 «Струмочок», окрім продуктів та дитячих малюнків, передали два інвалідні візки для лікарень на сході України. У нас різноманітні продукти і багато круп, домашні закрутки. Що в нас ще? Дуже багато в нас солодощів. Дітки залюбки ділились солодощами своїми, цукерки, печиво, домашня випічка, дуже багато різноманітної випічки. Батьки всі з радістю долучились. Спочатку пакунки поїдуть до Києва, а потім їх направлять у зону проведення операції об'єднаних сил. Хочемо також цю єдність трошки взяти від нас, Західної України, передати туди нашим військовим, щоб вони теж відчували, що ми пам'ятаємо їх, що ми цінуємо те, що вони для нас роблять, і хочемо для них якось віддячитись. Тому зараз робимо таку акцію, що збираємо ці продукти, які ми традиційно маємо на наших святкових столах в часі Великодня. Хочемо їх передати, щоб вони теж почастувалися і відчули
цю нашу любов і мали також запевнення віри в те, що добро переможе. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». Кримінальне провадження щодо рапорту івано-франківських патрульних поліцейських про зловживання керівництвом службовими обов'язками з метою збагачення за рахунок грошей, які спрямовані, зокрема, і на миття службових автівок, досі не відкрито, бо ще триває службова перевірка в Києві. Про це вчора в передачі «Звіти наживо» повідомив обласний прокурор Олександр Стратюк. Докладніше в матеріалі Ірини Андріїв. Згідно інформації патрульної поліції, проводиться службова перевірка. Цю перевірку проводить департамент патрульної поліції, тобто в Києві. Ця перевірка не завершена. За результатами перевірки, я думаю, що матеріали її будуть скеровані до Державного бюро розслідувань, яке прийме рішення. Тобто або внесе відомості при наявності підстав до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочне досудове розслідування, або ж відмовить у внесенні, якщо там не буде ніяких виявлених порушень. Нагадаю, патрульні поліцейські області написали рапорт до київського керівництва стосовно миття службових автомобілів, на яке, як виявилося, були передбачені гроші. Помити автомобіль – це не є проблема. Проблема в іншому. Проблема в тому, що чому не відбувалися мийки згідно з договором. Питання в тому, чи ці кошти освоювалися, чи не освоювалися. Думаю, цим будуть розбиратися з цим питанням вже компетентні органи. Начальник обласної патрульної поліції Олег Костенко тоді пояснив, що не зобов'язаний давати патрульним договори на послуги мийки та чистки машин. Спільно з виконавцем ми розробили талони на мийку, затверджені нами і ними. І приїжджаючи на мийку, наш працівник дає талон визначеного зразка, автомобіль заїжджає і миється. Ми і намагаємося, щоб на мийки їздили працівники сектору транспортного забезпечення, які по своїм функціональним обов'язкам мають це робити, а не патрульні. Ірина Андріїв, ЮА «Карпати». Кримінальне провадження щодо першого заступника начальника обласної служби автомобільних доріг розслідуватиме Національне антикорупційне бюро України. Чиновника підозрюють у розкраданні 105 мільйонів гривень, які були спрямовані з державного бюджету на ремонт дороги державного значення Н-10 Стрийма Малига. Про це вчора в передачі «Звіти наживо» повідомив обласний прокурор Олександр Стратюк. Всі будівельні матеріали, які використовувалися для будівництва дороги, бралися з коефіцієнтом 2. Якщо можна було купити, грубо говоря, за 10 тисяч гривень, то вкладалося в тендерну документацію вартість 20 тисяч гривень. На сьогоднішній день вказаному посадовцю повідомлено про підозру у розтраті державних коштів особливо великих розмірів. Як я вже говорив, це мова йде про 105 мільйонів гривень, які вже доведені експертним висновком, а саме однією з найавторитетніших експертних установ – це Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз. 6 дерев у рамках програми «Пам'ятне дерево» посадили в Івано-Франківську за весняний період. Про це сьогодні повідомив директор департаменту житлової і комунальної політики та благоустрою Михайло Смушак. Про те, хто та де садив дерева, дізнавалася Діана Коржук. Інна Брюховецька – одна з учасниць програми «Пам'ятне дерево». В зеленій зоні біля свого будинку вона вчора посадила червоний дуб, вартість якого в рамках програми – 1000 гривень. Жінка каже, що вирішила це дерево посадити, щоб прикрасити зелену зону в мікрорайоні Опришівці. Тут такі всі зелені дерева, і захотілося такої на осінь червоної такої барви. Не могла знайти якоїсь такої події, але думаю, якщо не подія, то можна просто, скажімо так, назву дерева. І, можливо, це буде такою початком якогось ботанічного саду також тут, що кожна, от поряд школа 6, можливо, вони будуть приходити дивитися. Загалом в рамках програми «Пам'ятне дерево» посадили 6 дерев. Декілька днів тому місцева IT-компанія посадила сливу, тюльпанове дерево та сакуру. За словами Михайла Смушака, жителі міста обирають екзотичні дерева, вартість яких від 3 до 5 тисяч гривень. Сюди ж входить імена табличка та сертифікат. Загалом ми дуже хотіли зробити щось подібне, яке є в багатьох європейських країнах.
коли мешканці мають можливість увіковічнити якісь певні події зі свого життя в чомусь. І цим чимось дерево є одним із таких дуже хороших прикладів. Фактично це виходить для міста безкоштовні дерева. Безкоштовні дерева, які є для когось пам'ятними, і за якими точно ті люди, яких посадили, будуть доглядати. Однією із цілей, точніше, цієї програми є те, щоб виховувати відповідальне відношення до загалом дерев, до насаджень у місті. Продовжать садити дерева восени з 1 жовтня по 30 листопада. Щоб долучитися до програми, жителі міста можуть звернутися у департамент житлової комунальної політики та благоустрою. Діана Коржук, Роман Кочержук, Роман Булелик, ЮА Карпати. 17-й міжнародний фестиваль «Свято ковалів» пройде в Івано-Франківську з 3 по 5 травня. На нього завітають учасники з 20 країн. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив організатор Сергій Полубодько. Що чекає на відвідувачів заходу цьогоріч, знає Галина Марічина. Цьогорічне свято ковалів буде присвячено екології, зокрема, зникненню рік. Тому на площі перед бастіоном учасники куватимуть скульптури, присвячені цій тематиці. Зокрема, робитимуть якір для реконструкторів, які відновлюють староруський човен у Єзуполі. Це не проста справа, і це зробити прямо на фестивалі трошки заскладно. Тому що це є, якщо робити репліку, яка відповідна історичним всім зірцям, з виконанням тих старих технологій, це треба робити окремий майстер-клас, який зараз поки що ми не здатні зробити. І тому ми трансформували це в нічні кування, цей якір буде зроблений, але він не буде 100% реплікою. В межах фестивалю відбудеться шоу «Нічне кування», яке проводиться уже втретє, розповідає програмний керівник заходу Мар'яна Заклінська. У нас під час нічного кування відбудеться вперше неймовірна імпровізація. Тріо Марка Токаря, це відомий джазмен, буде імпровізувати з нашими ковалями. Тобто ми почуємо з вами, як звучить справжній метал у поєднанні із джазом. Також в цьому році ми запросили польських медіа-артистів, це є команда віджеїв і перформерів. Вони презентують 4 стихії, одна і ключова – це буде, звичайно, що вогонь. І буде танець перформера з вогнем, котрий і закриє нічне кування. Крім цих заходів, організатори планують провести першу в Україні міжнародну науково-практичну конференцію з ковальства та виставку сучасної металевої скульптури. Галина Марійчин, Роман Булелик, ЮА Карпати. У мене поки все. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже о 20:30. Залишайтеся з нами.